У Чернівецькому обласному військовому комісаріаті підбили підсумки призовної кампанії. Також розповіли про грошове забезпечення для контрактників та про нововведення, згідно з яким відправляти в зону АТО офіцерів запасу будуть за їхнім бажанням. Володимир Шведюк повідомив, що плани призову виконали повністю та зауважив, що з 12 тисяч оповіщених до лав Збройних сил потрапили 320 чоловіків. Комісар також назвав райони, які найкраще виконали план. Серед них Кіцманський, Заставнівський, Глибоцький, Сторожинецький та Сокирянський. Більшість наших хлопців патріотично налаштовані. Вони розуміють, що мають виконати свій обов'язок перед державою. Ну, я кажу, були і позитивні, і непозитивні, скажімо так, моменти. Проте були й такі, хто не з'явився за повісткою до військкомату. Комісар каже, за ухилення від військової служби на таких осіб накладають штрафи, а матеріали передають на порушення кримінальних справ. Також Шведюк розповів, що збільшилась кількість контрактників. Сприяло це цьому, скажімо так, підвищення і грошового забезпечення, суттєво підвищення. Вже суми я називав раніше, там від 8 тисяч і вище, в залежності від посади. Військовий комісар зазначив, що можливість підписувати піврічні контракти позитивно вплинула на кількість охочих служити. Щодо офіцерів запасу, Володимир Шведюк зауважив, що нині вони отримують по дві повістки. Перша – це по якій офіцер запасу з'являється в воєнкомат, він не призивається, він з'являється з документами, проводиться його облік, вивчаються документи, проводиться медична комісія, визначається його придатність до служби в Збройних силах. Це громадяни до 43 років. За його словами, рішення комісії визначають право на відстрочку. Якщо офіцер підлягає призову, то отримує другу повістку, за якою прибуває на місце збору. Загальна тривалість такої служби – 18 місяців, з яких… 3 місяці офіцер перебуває в навчальному центрі в Академії сухопутних військ, тобто відновлення теоретичних навичок, і після цього буде направлено в саме військову частину. Ну, розмір грошового забезпечення офіцера, який буде призваний, починаючи від 10 тисяч гривень в місяць. І, відповідно, всі соціальні гарантії, всі пільги. Також Шведюк наголосив, змінились правила відправлення офіцерів запасу на Схід. Ці офіцери без їх згоди не направляються в зону проведення антитерористичної операції. Хто хоче, з ним заключається додатковий контракт, і він може служити там в районі бойових дій. Нині відбуваються щорічні збори резервістів. На таких заходах згадують навички за тим фахом, за яким вони проходили військову службу. Антоніна Фігель, Максим Димко, Чернівецький промінь.